Вітаю в ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. Наступні 52 хвилини у студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Кримська платформа-2023. Які результати міжнародного саміту цьогоріч? Повернення бізнесу на півострів після деокупації. Що ми можемо зробити для цього вже зараз? 23 серпня вже втретє в Києві пройшов міжнародний саміт Кримської платформи. Про його результати будемо говорити далі з гостями, але перед тим матеріал про сам третій саміт. Кримська платформа – це міжнародний механізм для щорічного обговорення питання деокупації Криму. Ініціатива була започаткована у 2021 році та приурочена до 30-ї річниці незалежності України. Платформа діє на постійній основі, а її офіс розташований у Києві. Діяльність Кримської платформи зосереджується на кількох пріоритетних напрямках. Консолідація міжнародної політики, невизнання будь-якої зміни міжнародно-правового статусу Криму. Ефективність санкцій, їх посилення та запобігання обходу, захист прав людини і міжнародного гуманітарного права, забезпечення безпеки в Азово-Чорноморському регіоні та за його межами, захист принципу свободи навігації, подолання негативних екологічних та економічних наслідків окупації. Частина дискусії приділяється темі політичних в'язнів. Серед учасників першого саміту платформи був заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял. Його заарештували в Криму через 1,5 тижня після повернення з платформи і засудили до 17 років позбавлення волі. Він вважається бранцем Кремля в Україні. На цьому наполягають і міжнародні правові організації. Ось фрагмент його першого і єдиного виступу на Кримській платформі у серпні 2021-го. Жителі Криму отучають від критичного мислення. Мешканців Криму відучають від критичного мислення, самостійності і свідомого ставлення, пропонуючи погоджені владою погляди та судження. Ті, хто відмовляється засвоїти нове розуміння про світ, що оточує, характер влади, відведене їм місце в централізованій, а іноді навіть авторитарній системі громадських стосунків через канали офіційної пропаганди, піддають різноманітним способам погроз, обмежень і переслідувань. На саміті виступали представники і лідери різних міжнародних країн. Їх виступи, точніше фрагменти з них будемо чути впродовж всієї програми, але зараз пропоную послухати фрагмент з виступу Володимира Зеленського. Шановні учасники, шановні учасниці Кримської платформи, від нашої з вами солідарності залежить, коли знов будуть вільними і Лінії Умерова, і Наріман Джелял, і Владислав Єсипенко, і Сервер Мустафаєв, і Ірина Данилович, багато інших людей, справжніх людей, яких Росія позбавила свободи в захопленому нею Криму. Людей, чий дім забрали, яким ламають життя, над якими щоденно знущаються. Далі ми більше поговоримо про те, як проходив саміт, і про певні підсумки, які вже можемо озвучити. З головою правління Кримської правозахисної групи і координаторкою експертної мережі Кримської платформи Ольга Скрипник вже доєднується до нашого ефіру. Ольго, вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Коли ми говоримо про вже третій саміт міжнародної Кримської платформи, які особливості були цьогоріч, які ваші враження від вже третього саміту і другого, який проводиться під час воєнного стану? Дійсно, це вже третій саміт Кримської платформи. Він започаткований ще в 2021 році. Навіть коли почалось повномасштабне вторгнення, в 2022 році саміт все одно відбувся. Тоді якраз приїхав президент Польщі, всі інші були онлайн. Цього року набагато більше країн приїхали фізично, тобто і на рівні президентів, голів держав, які саме приїхали в Київ, незважаючи на навіть повітряні тривоги. Також країн стало більше. На сьогодні мова йде про 63 вже учасника. Тому вдається, попри тиск і всі намагання залякати країни з боку Росії, все одно розширювати підтримку Кримської платформи. Тому, я думаю, це перший і головний такий плюс, що вдалося розширити Кримську платформу і вдалося все ж таки побачити тут реальних лідерів країн, які долучилися до
України, як, наприклад, тут були представники Молдови, Угорщини, Португалії. І якраз вчора вони вітали Україну із Днем Незалежності і якраз безумовно говорили про Крим. І важливим для мене, як правозахисниці, було те, що президент України Володимир Зеленський розпочав третій саміт Кримської платформи словами про наших політичних в'язнів Криму. Він конкретно називав ім'я, історії. Він почав з Лінії Умєрової. Він згадав також Ірину Данілович, кримську журналістку. Він говорив про Владислава Єсипенка. Ось і про інших кримськотатарських, наприклад, активістів, які теж за ґратами, як Сервер Мустафаєв. Мені здається, цей посил такий суто людина-центричний, він був дуже правильним. І якраз це говорило про те, що Україна буде боротися за кожного громадянина, включно з тими в'язнями, які за ґратами ще до 22-го року. Для нас це дуже важливо, враховуючи, що сьогодні ми не маємо механізмів, як цих людей звільняти і повертати до України. Ну і також, зокрема, і лідери інших країн в виступах також згадували про переслідування, яких зазнають українці і кримські татари на тимчасово окупованому півострові. І так само я хотіла запитати і про експертну мережу Кримської платформи, і в якому саме форматі продовжується робота експертів зараз. Для нас, експертів, було важливим, що цього року виступ був включений саме в офіційну частину Кримського саміту, тому що того року ми не мали можливості виступити. І на сьогодні представник експертної мережі Кримської платформи – це єдиний представник громадянського суспільства з боку України, який мав офіційний виступ під час Кримської платформи. Тому я думаю, що це теж дуже важливо, враховуючи, що архітектура Кримської платформи – це урядовий, парламентський і експертний рівень. Власне, тому на всіх офіційних заходах, на нашу думку, мають бути представлені якраз всі ці виміри. І ми вдячні Міністерству закордонних справ України, які послідовно теж відстоюють цю позицію. І на сьогоднішній день ми маємо результат, що виступ представника був. Експертна мережа Кримської платформи, власне, делегувала мене як координатора робочої групи з прав людини і міжнародного гуманітарного права. І я мала честь представляти нашу експертну мережу з своїм виступом, де ми зібрали одні з ключових рекомендацій, які, на нашу думку, було дуже важливо сказати саме зараз, саме на рівні голів і керівництва країн, які підтримують Кримську платформу. Зараз також, якщо ми говоримо про роботу, бо експертна мережа не обмежується тільки Кримською платформою, тільки цим самітом. Зараз чи йде напрацювання певних документів або рекомендацій, які би виходили за межі роботи Офісу Кримської платформи або міжнародного саміту? Так, експертна мережа Кримської платформи, вона працює незалежно. Це така горизонтальна спільнота національних і міжнародних експертів. У нас є також і міжнародні організації в мережі. Власне, ми в липні провели свій експертний форум міжнародний, і там взяли участь більше 19 країн, і теж приїхали експерти фізично до Києва, що для нас було цінним. І якраз напередодні Кримського саміту, власне, 22 серпня, ми провели переддень третього саміту Кримської платформи за участю Генерального прокурора України, за участю також секретаря РНБО, які взяли участь в наших дискусіях. У нас була окрема подія, яка стосувалася корінних народів, і вона була організована разом з Меджлісом кримсько-татарського народу, де ми говорили про майбутнє Криму саме через призму корінних народів, яким воно має бути. І у нас була окрема панель, посвячена ще реінтеграції. Ми говорили наприклад, на першій панелі за участі Генерального прокурора, наприклад, і пана Данілова про те, що як ми маємо що зробити і як відновити безпеку в регіоні. І також експерти Андрій Клименко говорив про сценарій і про ті виклики, які для нас стоять саме в ключі безпеки на, наприклад, Чорному і Азовському морях. Друга панель була присвячена темі реінтеграції, які кроки ми маємо зараз робити, як нам піднімати питання, наприклад, колабораціонізму, що ми робимо з освітою і так далі, які кроки має зробити Україна. Ми теж вважаємо, що це дуже важливо, щоб наші партнери, які надають нам зброю, гуманітарну допомогу, чітко розуміли, що ми, як Україна, як експерти і як держава, знаємо, що ми будемо робити з деокупованими територіями. Тому що ці всі міфи, які нав'язує Російська
російська пропаганда, на жаль, і досі через потужні інформаційні ресурси, наприклад, в Європі та інших країнах, про те, що ми не впораємося з Кримом, у нас буде внутрішній конфлікт, там всі росіяни і так далі. Ні, Україна знає, що робити. У нас є відповіді. Ми розуміємо, що є виклики, нам не буде просто, але ми до цього готові. І оце, як знаєте, ми якраз хотіли наперед дати ці відповіді, тому що зрозуміло, що ці залякування, які Росія намагається нав'язати, вони є, особливо в кулуарних розмовах. І тому ми якраз от наперед, перед Кримським самітом підняли всі ці питання, щоб ті лідери, які приїжджають, і країни, які нас підтримують, знали, що ми теж прекрасно розуміємо, що нас чекає після деокупації Криму. Тому я думаю, що це якраз була класна така синергія, коли напередодні 22-го ми експертно проговорили всі виклики, і потім 23-го ми отримали потужну підтримку у Криму. І безумовно важливо, що на сьогодні всі прекрасно розуміють, що ми маємо право на військовий шлях звільнення Криму. І мені подобається те, що в деяких виступах, особливо, наприклад, коли виступали глава НАТО, якраз він сказав про те, що Україна сама має визначати умови, на яких ми готові йти на переговори. І це ключове. Тільки ми маємо визначити, коли, з ким і на яких умовах ми будемо розмовляти про припинення війни, про нашу перемогу, тому що тільки ми платимо цю ціну. Це наші громадяни гинуть щодня, захищають чи незалежність, захищаючи весь демократичний світ. Тому для мене, наприклад, було дуже цінним чути, що багато країн саме розділяють цю думку. Це для нас зараз важливо запобіжник того, щоб Росія через різні способи, там більш-менш дружні країни, не спробувала нам нав'язати свої умови, що вона і буде робити. І якраз Крим – це той самий інструмент, який вона буде постійно намагатися нав'язати. Що не все так однозначно, Крим не така прямо проста територія, як, наприклад, Донбас і так далі. Тому Крим завжди буде таким, знаєте, такою спробою Росії підірвати будь-які міжнародні домовленості. Тому це було дуже цінно, що відбувалося 23-го на саміті Кримської платформи. І мені здається, кожен з виступаючих із представників інших країн підкреслювали підтримку територіальної цілісності України і згадували кожен майже в виступі, що Крим – це є Україна. Я розумію, наскільки є це важливо. І дякуємо дуже, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Ольга Скрипник, координаторка експертної мережі Кримської платформи, була з нами на зв'язку. І пані Ольга якраз згадували виступи представників різних країн. І далі заслухаємо фрагмент виступу представника Боснії і Герцеговини. Я сам із країни, яка сама була предметом агресії і спроби, власне, насильницького захоплення нашої території. І це якраз, враховуючи події в Україні, ми також бачимо, як Україна підпадає під агресію переважаючої сили, що слідує за політичними, медіа та іншими різновидами агресії, у тому числі і культурної агресії. Спроба скасувати культурну ідентичність Боснії і Герцеговини та її народу також відбувалася, бо її представляли штучною, незважаючи на тисячолітнє існування. Про загальний вплив і роль Кримської платформи, зокрема в співпраці з іншими країнами, поговоримо далі. З нами вже і на зв'язку голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. Вітаємо і дякуємо, що долучилися. Вітаю, колеги. Це вже третій саміт Кримської платформи, другий саміт, який відбувається вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наскільки важливо зараз в умовах того, що триває війна, проводити такі форуми і нагадувати про українські території, які тимчасово окуповані, про Крим, зокрема? Справа в тому, що сама ініціатива Кримської платформи стартувала в 2021 році. І стартувала вона в зовсім інших умовах, ніж ті, в яких перебуває Україна зараз. Тому що, якщо взяти, тут я не хочу применшувати роль Криму, але якщо взяти події, які ми маємо зараз на Сході, на Півдні, то зараз у нас Крим, і це і Маріуполь, і Мелітополь, і інші міста окуповані. Тобто зона цієї окупації, вона просто розширилась. І тут для мене цього разу, спостерігаючи за Кримською платформою, очевидним прогресом стало те, що західні політики почали нарешті усвідомлювати ті помилки, яких вони допустилися у 2014 році. Зокрема, навіть прем'єр-міністерка
Італії Мелані сказала, що в 2014 році світ злегковажив щодо загроз, які несла Російська Федерація. І це те, про що багато років, власне, говорили і наші політики деякі, і наші дипломати, про те, що якби в 2014 році західні країни, особливо США, відреагували на так звану анексію Криму, як це продавала Росія, то, можливо, не було б нинішньої війни. І от визнання цих помилок – це, мабуть, один із найбільших зараз висновків, які можна було робити щодо цього останнього зібрання. Так, воно не було таке масовим, як перше, так, воно не було, можливо, таким представницьким, як перше, але, повторюсь, воно нагадує про ту історію, яку не треба забувати, і питання Криму, воно все одно рано чи пізно стане актуальним. І так само, коли західні лідери вже починають напряму говорити про те, що кінець війни в Україні має закінчитися і деокупація, повною деокупацією всіх територій, включаючи з Криму. Тут я, до речі, хочу наголосити, що останнім часом в кількох західних ЗМІ були опубліковані спеціальні сценарії про те, що, мовляв, знов треба Крим виносити за дужки і знов говорити про якісь перемовини з Росією. Мені здається, що суспільна думка зараз до цього абсолютно не готова. І західні політики повинні на це зважати. Ну і також, коли ми говоримо про певні заяви, ви згадували про важливість розуміння помилок, які були в 2014 році. А зараз, чи можуть бути певні заяви, які можуть бути не тільки декларативними? Бо, згадуючи виступи, наприклад, Джастіна Трюдо, він оголосив про нові санкції. Чи так само ми можемо очікувати, що після подібних заходів і після подібних зустрічей країни так само будуть приймати вже якісь міри і рішення? От мені дуже хотілося б, щоб це було, і в даному випадку мені здається, що найкраще рішення, які б могли приймати певні уряди, це надання тієї зброї, і про яку ми постійно просимо, і на якій ми постійно наголошуємо. Тому що, от відверто кажучи, якщо ми згадуємо, ви тут згадали слово санкції, то перші санкції були накладені на Росію якраз у 2014 році. І всі подальші санкції, які ухвалював Європейський Союз, це було продовження тих санкцій, які були здійснені в прив'язці до Криму. Але, як ми бачимо, пройшло 9 років. І Росія благополучно і торгувала із світом, і обходила ті санкції, які були зроблені у 2014 році. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ті санкції, які існували з 2014 року, вони були малоефективні. Більше того, коли ми говоримо про нинішні санкції, які існують, нинішні пакети санкцій, вони також повністю не виконують своєї ролі. Оскільки Росія навіть в обхід через деякі, в тому числі і європейські порти, здійснює перевалку своєї нафти, яка потім навіть потрапляє на ринки України. Тому для того, щоб говорити про нові санкції, треба розібратися і проаналізувати старі, наскільки вони є ефективними і наскільки є політична воля дійсно вдарити сильно і могутньо по економічній безпеці Росії. Поки що я так бачу, що іде все одно певна гра, і певні країни намагаються використати всю цю ситуацію для того, щоб не порушити свої економічні рамки і щоб, умовно кажучи, не було якихось економічних просідань у них самих. Згадували про те, що цьогоріч менше представників країн фізично були в Києві, але разом з тим більше, ніж минулого року. А якщо говорити загалом про кількість країн, які підтримують Україну і які
проголошують підтримку територіальної цілісності, нагадують, що Крим – це Україна. Зараз, за оці роки з моменту заснування Кримської платформи, чи ми можемо казати, що таких країн стало більше, і більше країн вже тепер не займають таку десь нейтральну позицію, а вже офіційно оголошують і проголошують, що вони підтримують Україну? Ну, справа в тому, що ми ж зараз говоримо про Крим уже в більш широкому контексті. Тому що коли ми говоримо про незалежність України, ми говоримо, що не може бути жодних там винесених за дужки якихось питань. Треба говорити про, коли ми говоримо про збереження цілісності і неподільності кордонів, треба повертатися до кордонів 91-го року. І, власне, Росія ж фактично порушила всі домовленості міжнародні. Зараз про це також мало хто говорить. В тому числі і так званий великий договір із Україною, який був підписаний, який до цього часу він повністю тобто його навіть не припинили, там припиняли його в якихось частинах, але повністю його ж не скасували. І тому тут повертатися знову до якихось запевнень, як це відбулося з Будапештським меморандумом, от точно зараз ніхто не буде. Ми вже маємо теж певний досвід, ми вже маємо розуміння, як Росія може проводити свою політику, і є розуміння, що такі запевнення абсолютно нічого не вартують. А особливо після останньої історії з Пригожиним, от це для багатьох, я думаю, західних лідерів є також великим відкриттям і, можливо, розчаруванням, тому що коли вони нам розказують, що треба сідати за стіл переговорів і домовлятися з Путіним, у нас тепер є величезний аргумент. От Пригожин сів і домовився з Путіним про безпеку, про недоторканність. І чим це йому допомогло? Дякую вам дуже за пояснення. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. І далі ми будемо говорити, зокрема, і про ті документи, які були проголошені і підписані на третьому саміті Міжнародної Кримської платформи. Але перед тим послухаємо фрагмент з виступу Мустафи Джемілєва. Останнім часом з'явилося багато так званих мирних ініціатив щодо припинення російсько-української війни. Причому деякі з них передбачають припинення вогню ще до виведення російських військ з території України. А деякі політики висловлюються навіть за те, щоб Україна пожертвувала деякими своїми територіями, зокрема Кримом. Я абсолютно впевнений у тому, що якби йшлося про їхні власні території, а не території України, такі пропозиції від них не лунали б. Зокрема, під час виступу на прес-конференції президент України Володимир Зеленський наголосив на тому, що Крим буде неодмінно реінтегрованим в економічну сферу України. І він також проанонсував меморандум, який був підписаний в рамках Кримської платформи вже третього міжнародного саміту, зокрема з міжнародними компаніями. Якраз про можливе повернення бізнесу після деокупації Криму ми поговоримо далі. З нами вже є на зв'язку бізнесмен, волонтер і переселенець з Севастополя Михайло Джемаль. Вітаємо і дякуємо, що долучилися. Вітаю, дякую. Дякую, що запросили. А перед тим, як поговорити про потенційне повернення бізнесу після деокупації, давайте розкажемо нашим глядачам, які ж взагалі були можливості для бізнесу до окупації Криму. До окупації Криму, моя родина взагалі займається нерухомістю. В сфері нерухомості батько займався з 87-го, якщо мені не зраджує пам'ять, року. І будівництво, і нерухомість взагалі – це такий собі сімейний бізнес. Частково він потім переріс в готельно-ресторанний бізнес, тому що коли ти будуєш, звичайно, що щось ти залишаєш собі для того, щоб розвиватися. І в Севастополі в нас були саме готельно-ресторанний напрямок, але і будівельний напрямок ніхто не полишав. Тому по переїзду вже в Київ я тут почав своє окреме вже знову будівельний бізнес. Наскільки складно було починати бізнес з нуля після того, як ви вирішили після окупації виїхати з Криму?
Ну, я не можу сказати, що було там щось дуже важко або щось було не так. От. Насправді, коли держава не заважає, то бізнес абсолютно спокійно може розвиватися. Ну, було цікаво, це новий ринок, це абсолютно інша цільова аудиторія. Тут ринок достатньо такий плотний і, ну, пояснимо, що ми в Київській області, да? От. І мали бути обов'язково свої речі, які стануть уникальною торговою пропозицією. Але через те, що я переселенець, через те, що я з Севастополя і що я побачив там всіх дуже різних людей, яких я потім тут бачити не хотів, тому моїм унікальною торговою пропозицією стало те, що ми дійсно обирали собі сусідів. От. І в нас досить багато там волонтерів і колишніх військових. Ну, тобто, унікальним торговою пропозицією стало те, що що в нас були всі активні, і що були люди, яких ми обираємо. У мене там була купа скандалів через те, що я там попу Московського патріархату відмовив, через те, що я відмовив людям за те, що вони там в Криму окупованому відпочивали під час вже анексії. От. І, в принципі, я не можу сказати, що було щось дуже важке. Зараз на саміті Кримської платформи цього року, зокрема, обговорювали повернення бізнесу в Крим після деокупації, анонсували меморандум з міжнародними компаніями. Якщо говорити про вас, після деокупації Криму, чи ви готові повернутися туди і продовжувати або якось переносити свій бізнес туди? Ну, ані переносити, ані продовжувати, але розширювати, звичайно, так. Ну, відновлювати те, що було в Криму, звичайно. Поширювати сьогоднішні свої навички, знання і досвід на Крим, звичайно, так. От. І, чесно кажучи, я бачу там дуже велику перспективу. Справа в тому, що коли Росія окупувала, вони зробили те, що вони робили завжди. Вони намагалися замістити проукраїнське населення і економічними важелями, залучаючи московитів приїжджати на територію окупованого Криму, давали там довгі розтермінування і все таке інше. І в нас буде абсолютно 100% зворотня задача, повернути кримчан додому, тих, хто захоче, а по-друге, залучити туди якомога більше проукраїнського населення для того, щоб відновити там демографічний баланс, який розраховує саме на Україну і не чекає там росіян. От. І будь-якими іншими економічними і законними важелями вичавити звідти все проросійське населення, яке незаконно переїхало на територію Криму. Тому розбудова однозначно, да. Там, мені здається, що в Севастополі не вистачає там проспекту Степана Андрійовича, наприклад. От, там потрібно буде будувати там львівські квартали, франківські квартали, там харківські квартали. І я бачу в цьому досить велику перспективу. А життя дане одне і прожити його варто біля моря. І Крим – це саме те місце, до якого можна теоретично і технічно і залучити людей, які б захотіли там жити. Особливо, якщо ми створимо умови для комфортного життя в першу чергу ветеранів російсько-української війни, в першу чергу для робітників там для працівників IT-сфери, і зможемо, в першу чергу, ви ж розумієте, переїжджають туди, де є робочі місця. Якщо там будуть створені умови для розвинення будь-яких видів бізнесу, то, звичайно, будівництво там досить швидко буде розвиватися. А коли розвивається будівництво, воно ж тягне за собою виробництво, там, починаючи від цегли, закінчуючи оздоблюваними матеріалами і меблями, і всім чим. Все, що завгодно, а коли люди появляються, живуть, їм потрібні послуги, і таким чином, власне, і розвиваються території. Вже зараз, чи може держава щось зробити, аби допомогти бізнесу в майбутньому зайти або повернутися в Крим? Чи вже зараз ми можемо робити певні рішення або розробляти певні плани? Плани можна розробляти, але, як показує моя практика, якщо держава не заважає, бізнес і ринок в будь-якому разі приймає для себе рішення набагато швидше, ніж просто там держава там до чогось залучає.
Тому якщо держава скаже, що у нас там умовно комфортні умови, там знижені податки або там якісь бонусні відносно решти території умови, то звичайно туди бізнес піде досить із задоволенням. Головна функція держави – не заважати бізнесу. А з тих, можливо, представників бізнесу, підприємців, з якими ви спілкуєтеся, чи взагалі є у них бажання повернутися? Бо ви згадували про робочі місця, про те, що люди будуть приїжджати, повертатися в Крим тоді, коли там будуть робочі місця. Але ми розуміємо, що це має бути достатньо багато різних і, напевно, що великих компаній, аби створити ці місця. Ну, я певен, що насправді у людей бажання 100% є. Це, принаймні у тих кримчан, кого я знаю, є бажання повернутися, є бажання відновити там все те, що було втрачено, і розвивати це. А чи зможемо ми створити умови, щоб і людей залучати туди, це від нас залежить. Будемо чекати якнайшвидше. А що може зробити держава? Що може зробити держава, тут дуже дискусійне питання. Будемо продовжувати. Я не готовий на нього відповісти. Будемо продовжувати, я думаю, повертатися ще до цієї теми. І чекаємо появи львівського кварталу вже в Криму після його деокупації. Дякую дуже, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Бізнесмен, волонтер і переселенець з Севастополя Михайло Джамаль був з нами на зв'язку. І, зокрема, далі ми хочемо поговорити не тільки про розвиток бізнесу, а й про потенційний розвиток туристичної галузі після деокупації Криму. Я нагадаю, що минулого року в контексті Кримської платформи ми якраз говорили про частину економічного розвитку Криму, і там один з 4 пунктів – це якраз була сфера туризму. Більше ми про це поговоримо з головою Державного агентства розвитку туризму Мар'яна Олеськів. Вже є з нами на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися. Добрий день. Коли ми говоримо про потенційний розвиток туризму в Криму, вже зараз чи на рівні держави починають про це думати і, можливо, розробляти певні плани? Власне, так, цьому питанню досить багато уваги приділяється. Звісно, що зараз все на етапі планування і доволі такого гнучкого, тому що, на жаль, ми не розуміємо, яким ми відвоюємо Крим, так, тому що зараз, як я вчора говорила, власне, на панелі про економічне відновлення Криму, не лише залишила ця війна Росії рани в наших серцях і безпосередньо в людях, так, і скільки загинуло, на жаль, скільки поранених, але також і на нашій землі в прямому розумінні, тобто ми маємо знищену велику частину тих земель, які Росія сьогодні обстрілює, і як тільки ми звільнимо Крим, то ми знову ж таки не знаємо, наскільки та частина нашої культури, спадщини, природи буде залишеною такою, якою ми її пам'ятаємо до 2014 року, до спроби анексії і окупації. Але план є, і це в першу чергу курорт, який має бути 365 днів. І над цим планом працювали колеги, зараз один з народних депутатів Дмитро Нальотов, до того він вів багато туристичного бізнесу в Криму. І, власне, ще в 2013 році розробили таку кампанію «Крим 365», де весняний такий відпочинок, це мав би бути для молоді, в тому числі активні подорожі, фестивальна така історія, а осінь для такого продовження сезону – це і медичний туризм, це і відновлення, рекреація, грязі. Ми знаємо, що там є дуже багато природних ресурсів, і, звісно, 517 кілометрів чудових пляжів. Але для того, щоб він працював круглий рік, потрібно проводити дуже багато роботи. І вже сьогодні з міжнародними партнерами ми вивчаємо досвід інших подібних територій і таким чином плануємо, власне, це відновлення. Але знову я кажу, що дуже детально ми зможемо планувати, детально ми розглядаємо декілька сценаріїв. Один – ми повернемо Крим хоча б в такому стані, як він є зараз. Але вже зараз ми розуміємо, що Росія знищувала багато пам'яток і природи, і культури. Тому що сьогодні, наприклад, той же мис Тархан-Кут, який я особисто дуже добре пам'ятаю, і їздила туди з друзями-дайверами,
Це така гарна природня локація. На жаль, зараз стала місцем, де знаходяться системи, яких обстрілюють Україну. Так це там Херсонес, як заповідник, якому теж не присвячується достатньо уваги для його збереження саме заповідного фонду. Питання далі власності, яка була конфіскована в українців, заїхали туди росіяни. Тобто всі ці речі, звісно, їх потрібно буде вирішувати на державному рівні для того, щоб далі туди залучати інвесторів і розвивати бізнес. Але багато українських компаній, вони, які працювали в Криму, вони сьогодні в своїх стратегічних планах розвитку на 10 років бачать повернення в Крим, розвиток саме бізнесу в Криму. І я впевнена, що це обов'язково буде найближчим часом, тому віримо в наші Збройні сили. І працюємо, плануємо, і далі будемо впроваджувати. Якраз про бізнес ми говорили з попереднім гостем. Він казав про те, що це таке велике дискусійне питання, як держава може допомогти поверненню бізнесу і розпочати, можливо, комусь новий бізнес вже після деокупації Криму. Але він також казав про те, що з боку держави можуть бути певні пільги, можливо, зменшений податок. От і коли ми говоримо про бізнес в контексті туризму певного та, можливо, готелі, можливо, якісь інші варіанти, а зараз чи розглядається от якась підтримка і стимуляція з боку держави? Ми, власне, працюємо над таким, щоб ті території, певні території можна було визначити як непромисловими і створити такі сприятливі умови для залучення інвестицій саме в непромислові види діяльності. Тобто, звісно, що для готельної галузі, для таких великих девелоперських проєктів потрібні певні стимуляції, і є країни, в яких досвід є досить успішним, наприклад, Польща. Такого плану інструменти, я думаю, що дуже важливо буде впроваджувати теж в Криму, і ми будемо зі свого боку їх пропонувати. Але що важливо теж для бізнесу завжди, це прозорі правила з одного боку і не заважати з іншого, я маю на увазі державі. Але саме створення прозорих, відкритих правил є дуже важливим, тому що це те, що, наприклад, не було, чого, на жаль, в Криму, який ми пам'ятаємо туристичному, так, ми пам'ятаємо весь цей хаос з пляжним відпочинком, з якимись там садибами, будиночками, все на купу. І це негативно впливає на розвиток туризму насправді, тобто, тому що довгостроково люди далі вже навіть в Україні на початку 2010-х, 11-х, 12-х вже частіше теж багато вибирали відпочинок за кордоном, на жаль, ніж відпочинок на українських пляжних курортах, саме через непрозору цінову політику, не там достатню якість, поганий сервіс і знову ж таки там хаос, тобто тако мало естетики навколо. Тому це відновлення, його важливо дуже зробити з правильним генеральним плануванням і все-таки не спішити, щоб бізнес прям зайшов і почав все робити отак хаотично, як це було, а були певні зони, де якого роду бізнес має бути, і далі прозорі вже умови його початку, стимули від держави і так далі. Щоб дійсно ми перетворили Крим в курорт світового рівня, а не лише для внутрішнього туриста, який теж зараз нас має набагато вищі вимоги, ніж були там в перші роки незалежності, коли просто люди хотіли виїхати на море, жити будь-де, там, може, без якихось зручностей, але відпочити. Тобто зараз ми вже більш вимогливі всі. Враховуючи, що, зокрема, тематику бізнесу, туризму в Криму зараз підіймають вже на міжнародних платформах, зокрема на саміті Кримської платформи, чи це означає, що міжнародний бізнес готовий був би зайти, зокрема туристичний бізнес, зайти в Крим після деокупації, або іноземні інвестиції можуть бути саме в Крим? Так, звісно, просто зараз дуже багато міжнародних компаній, власне, вони не працюють в Криму, тому що він знаходиться під санкціями. І як тільки Крим знову стане українським, санкції будуть зняті, в бізнесу буде легальна можливість там працювати, компаній багато зайде.
І тут нам просто важливо цю інформацію зібрати, як я кажу, розпланувати і показати можливості для інвестицій саме в туризм в Криму, тому що для бізнесу дуже важливо. Бізнес – це не просто про підтримку, це не політика, так, де ми говоримо, так, там ми підтримуємо і ми там глибоко стурбовані. Бізнес – це завжди про дуже чіткі процеси, про інвестиції, про гроші, ну і, звісно, і про підтримку в тому числі, але вона така, скажімо, в форматі бізнес-процесів відбувається. Тому для бізнесу, ще раз повторюся, особливо міжнародного, дуже важливі прозорі правила і зрозуміла процедура взагалі по входженню. І над цим ми теж працюємо і з багатьма міжнародними партнерами. Будемо сподіватися, що якнайшвидше можемо більш конкретно поговорити вже про туризм в Криму і якнайшвидше чекаємо деокупацію всіх українських територій. Дякую дуже, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Голова Державного агентства розвитку туризму Мар'яна Олеськів була з нами на зв'язку. Ну і далі ми вже поговоримо про іншу тему. І, зокрема, і наші гості вже згадували, що під час виступів представники інших країн, вони згадували і говорили не лише про підтримку територіальної цілісності України, не лише про те, що Крим – це Україна, а вони, зокрема, згадували і про те, що нині відбувається на тимчасово окупованих територіях, зокрема, про переслідування в Криму. Говорив і прем'єр-міністр Фінляндії. Давайте його почуємо. Справа України – це наша справа. Крим – це Україна. Процес незаконної анексії Криму 2014 року був серйозним порушенням міжнародного законодавства. Сьогодні ми стаємо свідками подальших порушень статуту ООН, коли Росія продовжує свою брутальну війну і агресію в Україні. Це незаконна війна. Це акт агресії. Спосіб, завдяки якому Росія продовжує безсоромно порушувати міжнародне законодавство, ми бачили жахливі порушення прав людей. І сьогодні я хочу згадати і кримських татар та українців, що живуть на Кримському півострові. Їхні права людей і ситуація з ними стала серйозною пересторогою та проблемою з початку незаконної анексії. На жаль, наші переживання лише зростають. Вже після проведення саміту росіяни продовжують свій терор в Криму. І вранці 24 серпня, саме в 4-й ранку, в Бахчисараї та Бахчисарайському районі силовики російські вранці провели обшуки в будинках кримських татар. Про це повідомляє Кримська Солідарність. Згідно з їх повідомленням, починаючи з 4-ї години ранку, обшуки проводилися в будинках Руслана Асанова, Сейдемета Мустафаєва, Ремзі Немітулаєва, Абдулоджита Сейтумєрова, Ахметана Умерова та Ільдара Якубова. Більше про те, що відбувалося тоді, з перших вуст їх родичів. Вот здесь у нас диван открывается, открыли диван и подкинули книгу, которая была совсем как новая, завернута. Отут у нас диван відкривається. Відкрили диван і підкинули книгу. Вона була як нова, загорнута. У нас в кімнаті все перегорнули догори, всі речі, все на ліжко перекинули. От. Все перегорнули на ліжко. Вилучили у нас тільки телефон чоловіка. Більше у нас нічого й не було. Ну і забрали ту книгу, яку підкинули йому. Більше у нас нічого й не було. Ну і забрали ще от книжку, яку підкинули йому. Сьогодні близько 4-ї години незвані гості внаслідок обшуку забрали молодшого сина Абдулмеджіта, звинувативши його у причетності до забороненої організації. Обшук тривав 2 години, перегорнули все. Коли зайшли в дім, мене змусили лягти на підлогу. Одна з цих істот наступила мені на спину. Так мене отримували декілька хвилин. З ними були 2 дівчини. Вони мені дали прочитати постанову, сказали, що залишать документ, але слідчий забрав це все з собою. Більше про це поговоримо з менеджеркою Кримсько-татарського ресурсного центру Людмила Коротких. А вже є з нами на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися. Вітаю.
На жаль, вкотре ми говоримо про випадки незаконних обшуків на наступний день після проведення міжнародного саміту Кримської платформи і в День Незалежності України з 4-ї ранку. Вже як мінімум в 6 будинках росіяни провели обшуки. Станом на, принаймні зараз, про що ми можемо вже говорити? Дійсно, і проведення саміту Кримської платформи, і День Незалежності України для росіян, для окупантів ніколи не залишаються непоміченими, непомітною подією. Вони намагаються якимось чином відреагувати. Ми пам'ятаємо, після першого саміту Кримської платформи це були знову ж таки та сама схема, це були арешти. Якщо говорити про обшуки, які відбувалися 24 серпня зранку, вони почалися о 4 ранку. Насправді все це відбувалося за десь такою стандартною, звичайною процедурою окупаційних силовиків. Коли вони о 4 ранку прийшли додому, вони не дозволяли ані журналістам, ані адвокатам, ані просто сусідам чи небайдужим людям бути присутніми під час так званих слідчих дій обшуків. Вони не допускали, як я вже казала, навіть адвокатів, які мали абсолютно повне право бути присутніми, надавати кваліфіковану допомогу своїм підзахисним, і тобто вони мали відповідні документи. Тобто це не просто зі слів люди казали, що вони є адвокатами. Знову ж таки затримали всі 6 осіб у будинках, яких проходив обшук. Їх затримали, їх забрали. Далі буде вирішуватися питання щодо обрання їм запобіжного заходу, враховуючи, що вже було оголошено, що у них є підозра за статтею 205.5. Це організація або участь у забороненій організації на території Російської Федерації, то, скоріш за все, ми знаємо, що це та стаття, за якою переслідуються всі фігуранти справи Хізбут Тахрір. Скоріш за все, на жаль, змушені говорити про те, що у нас будуть нові політичні в'язні, і, скоріш за все, це люди, які, знову ж таки, будуть проходити через цю систему російського катування. Якщо говорити про якусь таку тенденцію, то насправді ми помічаємо, ми про це вже говорили з вами, про те, що деякі з тих осіб, яких заарештувалось, яких провели обшук, вони попередньо вони брали активну участь у засіданнях в інших політичних справах. Вони проявляли свою позицію, їх вже арештовували, їм накладали на них штрафи, тобто в адміністративному порядку вони вже піддавалися переслідуванню. І ми про це говорили, що це, скажімо, перший етап, коли людина там навіть можна проглядіти, коли спочатку були штрафи, потім адміністративні арешти, а вже зараз це вже кримінальні справи. Тобто таким чином це також і формується, скажімо так, підстави для того, щоб людину заарештувати, для того, щоб зробити йому таку негативну характеристику, для того, щоб переслідувати вже в рамках кримінальної справи, бо за ці майже 10 років окупації окупанти вони теж вдосконалювалися у своїх методах і своїх інструментах переслідування осіб, тому вони теж, скажімо так, у цьому плані не стоять на місці. Ну і тему, що ми почули від членів родин затриманих, про фізичну силу, яку застосовували до них, про підкидання книг. Фактично, скільки зараз більш зухвало діють російські силовики в Криму? Насправді я не можу сказати, що вони стали більш зухвало, тому що застосування грубої сили, підкидання, фабрикування – це було завжди. Ми завжди знаємо, що всі ці свідчення рідних, близьких, самих політичних в'язнів, коли вони говорили про те, що їх там обличчям на підлогу, коли їм не дозволяли, знову ж таки, і в цьому випадку це теж було присутнє, коли у них відбирали одразу всі будь-які засоби комунікації, мається на увазі телефони, планшети, інші засоби для комунікації, щоб вони не могли повідомити не про те, що в них обшук, не про те, що вони викликають, не могли викликати адвокатів і так далі. Тобто, скажімо так, звісно, що на перших етапах такого не було, але за ці 9 років вони прийшли до того, що у них це вже відпрацьовано, вони вже працюють по відпрацьованому шаблону, стандарту, і кожного разу вони все більше і більше вдосконалюються, вони вчаться на своїх помилках.
Ну і я вже згадувала про міжнародний саміт Кримської платформи. В своєму виступі президент України згадував про незаконно затриманих українців, які нині перебувають в місцях несвободи в Росії або на території Криму. І, зокрема, ми згадували представників інших країн, які згадували про переслідування і затримання в Криму, які зараз чинять росіяни. Те, що зараз ми на загал вкотре про це говоримо і вкотре про це нагадуємо, наскільки зараз це важливо, і так само в контексті Кримської платформи, де були представники більше ніж 60 держав. Безумовно, говорити про це на будь-яких майданчиках, на будь-якому рівні, починаючи від найвищого, коли про це говорить президент України, закінчуючи рівнем, коли про це говорять громадськість і представники громадського сектору України, це дуже важливо і завжди потрібно використовувати будь-яку можливість про те, щоб говорити. Оскільки, по-перше, крім того, що це життя конкретних людей, це їх долі, це сім'ї і родини, які їх чекають. Інше, це дуже важливо в політичному плані, в тому, що ми послідовно демонструємо нашу позицію. І коли наші партнери, коли про це говорять не лише українці у широкому розумінні, коли про це говорять і високопосадовці наших країн-партнерів, то це теж надзвичайно важливо, тому що це декларує їх позицію підтримки не лише територіальної цілісності України, а й того, що навіть після того, як відбудеться деокупація Криму, ми розуміємо, що у нас буде проблеми з тим, щоб повертати наших людей, які на сьогодні політичні в'язні, які на сьогодні знаходяться в Російській Федерації, відбувають так званий термін покарання. І у нас буде проблема з тим, щоб їх повертати. Але коли вони про це заявляють вголос і на найвищих рівнях, ми розуміємо, що ми будемо мати цю підтримку, і вони будуть з нами залишатися до того часу, поки ми не повернемо наших людей додому. Віримо, що це станеться якнайшвидше. Дякую дуже, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку була менеджерка Кримськотатарського ресурсного центру Людмила Коротких. І я додам, що слідкувати за станом справи, зокрема тих незаконних обшуків і затримань, які сталися 24 серпня в тимчасово окупованому Криму, можна також на сторінках Кримської солідарності. Ми ж на цьому завершуємо ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося вже наступного тижня. Передивитися цей та інші випуски можна на наших діджитал-платформах «Суспільне Крим».